Нам, пенсіонерам, треба вмирати, тому що самі пенсіонери в селі. Нам треба лікар, щоб був. Свій, сільський. Надія – жителька села Чорнотичі на Чернігівщині. Староста – це 5 сіл, де живуть близько 2,5 тисяч людей. Свого лікаря округ тут не має. На медогляд Надія двічі на рік їздить в Сосницю, що за 20 кілометрів. А як своя буде, так будемо до свого лікаря обращатися. Екстрену допомогу жителям округу надає фельдшерка. Поки шукають нового лікаря, добудовують нову амбулаторію. Вже десь 95% залишилось прибрати, меблі, помити, оце все. І вже готове. Саме треба врач. Оце саме головне. Лікаря для Чорнотичів шукають по всій Україні. Розраховують, що приїде сюди з родиною. Також підшукали для медика будинок. У садибі гараж для вже купленого службового позашляховика. Поряд літня кухня й 3 сотки городу. Воно построєно, видно, 15 років назад. Йдемо, подивимося, пройдемо. До хати підведений газ. Є газифіцірований. І для дров, і котел дров'яний стоїть. Поки що позитивних, скажімо так, таких обнадійливих варіантів працевлаштування лікаря конкретних нема. А це шлях до прикордонного з Польщею селища Краковець, що за 70 кілометрів від Львова. Тут своя амбулаторія, одна на 5 тисяч людей з довколишніх сіл. Перед будівлею службовий позашляховик, щоб за потреби лікар міг приїхати до пацієнта. Є лікарі, обслуговують цього, йду за лікарствами купляти. Близько живемо, близько є зайти і знаєшся, і свої люди, і все. Та добре є, як в своїм селі. Ми відвели окремий кабінет для людей, які приходять сюди з температурою, щоб якось їх відокремити, щоб вони не контактували з іншими людьми. Після кожного пацієнта ми кварцуємо приміщення. Протягом 20 хвилин і тоді приймаємо іншого. У нас тут є 3 лікарі, 2 лікарі з загальної практики і 1 педіатр. Амбулаторія, на відміну від фельдшерсько-акушерського пункту, це медзаклад, де можуть надавати більш фахову медичну допомогу. Тут і лікарі, і відповідна техніка та приміщення. Їх у Краківці відремонтували 3 роки тому, коли виграли обласний конкурс мікропроєктів. Згодом перемогли ще в одному конкурсі і відкрили тут лабораторію. Аналізи пацієнтам роблять на місці. Добрий день. Житель села Єлизаветградківка, що на Кіровоградщині, Олександр Коляда прийшов в амбулаторію поміряти тиск. Пригадує, як їздив в інше селище – Олександрівку на прийом до лікаря в Центр первинної медико-санітарної допомоги за 35 кілометрів від свого селища. Там в очередь простою. Автобусом приїхав, до 12 я не співаю, тому що до електрички, з електрички 7 кілометрів пішком іду. Це для мене вже воно важке. Я сідаю разів 5, віддихаю, щоб йти додому. Тут працюють 3 медсестри. Кажуть, до них звертаються жителі ще 6 сіл. Сімейного лікаря в Єлизаветградківській амбулаторії немає. Хоча для нього в амбулаторії побудоване і житло з окремим входом, 2 кімнатами, кухнею, ванною. Це питання виникло не вчора. Ми розуміли, що буде кадровий голод. Через те з районного бюджету ми уклали 7 договорів. В даний час навчаємо 7 інтернів, які приїдуть до нас. Ну на це все потрібен час. Лікарів для сіл, а їх поки що треба 6, шукають і в райцентрі. Пропонують зарплату від 13 до 18 тисяч гривень, каже заступник головного лікаря Олександрівського центру первинно-санітарної допомоги. Подавали через соціальні мережі, передавали через сайти інформацію, через служби зайнятості, сайт районної державної адміністрації, наш власний сайт. Наша пропозиція є, а відгуку на нашу пропозицію чомусь нема. А в Семенівці – це райцентр на півночі Чернігівщини. Лікарів до роботи також мотивують окремим житлом. Але не в амбулаторіях, а в квартирах. Після закінчення навчання тут проходила інтернатуру дерматолог Галина Даниленко. Тут же і залишилася працювати. Квартира так, мала певний вплив, досить вагомий, тому що своє житло є своє житло. Купити квартиру в Чернігіві досить тяжко. Назбирати кошти, зробити ремонт, знову ж таки, це дуже багато. А потім ще обставити її. Зараз в Семенівці готують 6-у квартиру для лікаря. Кому вона дістанеться, ще визначають. Є кілька претендентів. Так, приходимо, от така от ситуація. Тут планується стіни під покраску зробити, в цій кімнаті і в цій. Ну, далі планується теж заміна дверей повністю. Зробимо санузел. В принципі, ну все. Щоб було удобно жити.
Штат лікарів у обох медичних закладах первинки та вторинки укомплектований майже повністю, каже голова Семенівської громади Сергій Деденко. У громаді на сьогодні діє кілька програм, які допомагають приваблювати молодих спеціалістів у місто. По-перше, ми виплачуємо так звані підйомні кошти кожному лікарю, хто який приїжджає в громаду. На сьогоднішній день 25 тисяч гривень. Також у нас діє програма ремонту службового житла. Ми намагаємося всіх молодих спеціалістів, а наразі будемо розширювати цю програму і на лікарів, які працюють вже довгий час в лікарні. Всім, хто потребує житла, ми обов'язково його забезпечимо. Віктор Пономарьов, Олександр Сметанко, Тетяна Лось, Ірина Мачульська, Тарас Фомін, Роман Сташенко та Євген Козинець. Новини на Суспільному.